доля жінки і доля мами найкраще є висвітлена у Тараса Шевченка. Шевченко завжди захищав жінку, при тому всьому, що він своєї сім'ї не мав. І там він як пророк пророкує, і він звертається: не кохайтеся, чорнобриві, з москалями. Тобто пішла в садочок, не слухала маму, мама просила: не ходи в садочок. Спокон віків, не слухали батьків. Мами так само мудріють, коли самі стають мамами. Коли я раніше читала «Кобзар», у мене почуття були негативні, тому що мені весь час здавалося, що він такий плаксивий і що він таких тих мам нещасних весь час показує. І мене це дуже дратувало, як я була молода. Тепер, коли я вже стала дуже старша і в дуже поважному віці, я читаю Шевченка, і тільки тепер я зрозуміла, що він є не тільки пророком, а він є і весь час був на стороні цієї жінки. І в історії людства нічого не змінилося. Жінка залишається в першу чергу мамою. Вийшла мати погуляти, а Дніпрові дівчата. Сиріт, про наймичок. Чому він не писав щось таке, що гріло би душу? А тепер я його сприймаю, і я низько кланяюся за те, що ця людина вміла в такий непростий час і такий самородок вмів показати життя, яким живе майже 85% народу і сьогодні. І тому ми не можемо його сприйняти і зрозуміти, тому що ми не хочемо так жити, як він показував. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває, та не випіє живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не нам діла твої судить, нам тільки плакать, і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли отпочити? Ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і Духу живому. Встане правда, встане воля, і Тобі одному помоляться всі язики, бо віки і віки, а поки що течуть кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костями людей, монстрованих чимало, а сльоз, а кров напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових, старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. В школі просто з нього вже ліплять, роблять ідола. Розумієте? А ідол – це не завжди добре. А ми його бачимо тільки старого, в якомусь кожусі, якійсь шапці страшній, і завжди старого. А якщо уявити собі, що він мав тільки 48 років, це ж молода людина, і ніколи не хочуть його показати, який він був елегантний, він був джентльменом, що він любив життя, що він вмів і веселитися.
Безмежно вдячна уряду Грузії за те, що вони поставили нашому такому чудному людині, чудній, мудрій, пам'ятник в такому прекрасному і дуже гарному місці. І тому між Україною і Грузією, там Гурамішвілі у нас жив, тут Леся Українка жила. Я думаю, ці зв'язки між нашими народами, вони ніколи не скінчаться, я так думаю. Вийшла мати погуляти. Він в одному з віршів пише про те, що люди як діти. Вони не знають, що вони хочуть. І оця фраза, розумієте, оця фраза співзвучна з моїм відношенням до людей. Я дивлюся на людей, як на дітей. Для мене геніїв, там, мудрих, вчених, математиків, злодіїв, бандитів, убивців. У мене в руках багато було людей різних професій. І треба любити, бо Господь Бог сотворив нас всіх, і ми його діти. Ну, а діти, знаєте, неслухняні.